Мої вітання всім, хто дивиться М-студіо. Саме час підбити інформаційні підсумки середи 19 лютого. Мене звати Ярина Марків і просто зараз про таке. Ризики незадекларованої праці, масові перевірки, міні-академія, освіта європейського рівня, забезпечення інсуліном, міський контроль. Вшанували. Річниця боїв за Дебальцеве. В Ужгороді до 5-ї річниці боїв за Дебальцеве пройшли заходи з вшанування полеглих військовослужбовців. Героїчна оборона Дебальцева стала символом незламності та мужності українських військових. За 6 років війни на Сході свої життя віддали близько сотні закарпатців. Більше про заходи дивіться далі. 18 лютого, 5 років тому, близько 2,5 тисяч українських бійців колоною виходили з Дебальцевого. Серед них були й закарпатці. Аби вшанувати пам'ять учасників бойових дій на Сході, військовослужбовці, родини загиблих, представники влади та небайдужі краяни прийшли на пагорб слави до могил захисників України. Сьогодні ми відзначаємо 5-ту річницю з дня спеціальної операції на Дебальцевському плацдармі. Ця дата для нас всіх є одночасно найтрагічнішою в історії України і в історії проведення антитерористичної операції в Донецькій і Луганській областях, а також в той же час найгероїчнішою сторінкою у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Нема нічого страшнішого, як така втрата. Я знаю, вони загинули, захищаючи нас. Загинули, щоб ми тут могли жити, наші діти могли гуляти. Ми могли спокійно працювати. Під час мітингу реквієму священники відправили молебень. Присутні поклали квіти до меморіалу та могил полеглих бійців. За 6 років війни на Сході свої життя віддали майже сотні закарпатців. Пам'ять загиблих під час проведення військової операції на Дебальцевському плацдармі присутні вшанували хвилиною мовчання. Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю воїнів, які не повернулися додому, виконуючи чесно і мужньо свій військовий і громадянський обов'язок, які поклали своє життя за служіння батьківщині та відновленню територіальної цілісності та суверенітету України. Ми склоняємо голови і пам'ятаємо всіх наших друзів-побратимів, яких немає з нами. Ми їх вшановуємо щодня. Продовжили заходи з вшанування військовослужбовців у приміщенні Закарпатського обласного палацу дитячої та юнацької творчості «Падіюн». За сумлінне виконання службових обов'язків, проявлену хоробрість та з нагоди вшанування бійців, що брали участь у захисті Дебальцівського плацдарму в період 2014-2015 років, учасники бойових дій отримали відзнаки. На смертоносний коронавірус вже інфіковано понад 75 тисяч осіб. Більшість – це громадяни Китаю. Перебувають в китайському Ухані і українці, і вони вже зачекалися евакуації. В той час, як США, Японія, Непал та інші країни вже евакуювали своїх громадян. Прем'єр-міністр України Олексій Гончарук у своєму телеграмі повідомив, що літак, який евакуює українців з Уханя, вже вилетів до Китаю. В дописі зазначається, що рейс має прибути до Китаю сьогодні, 19 лютого, о 22 годині вечора. Тим часом в Україні організовують приміщення, куди будуть ізольовані на 14-денний карантин евакуйовані громадяни країни. В прес-службі Міністерства внутрішніх справ повідомляють, щодо охорони цієї території буде задіяно щодобово 47 співробітників, 30 поліцейських і 17 військовослужбовців Національної гвардії України. Жахлива аварія. Загиблого чоловіка вирізали із розтрощеної машини. Вчора вночі 18 лютого на дорозі Мукачево-Рогатин між селами Кам'янське та сільце Іршавського району сталася моторошна ДТП. Близько 21:45 там зіткнулися вантажівка та легковик. Внаслідок аварії загинув водій легкового автомобіля, чоловік 1982 року народження із села Наресниця Тячівського району. Легковик після зіткнення перетворився на купу металобрухту. Крім того, травми отримала пасажирка легковика, жителька села Наресниця 1972 року народження. У неї діагностували перелом лівої гомілки. За кермом вантажівки був чоловік 1990 року народження із села Заріччя Іршавського району. Він не постраждав. Інші деталі та причини ДТП наразі з'ясовуються. Масове занедужання на Тернопільщині. 27 студентів потрапили на лікарняні ліжка з отруєнням. Симптомами отруєння до інфекційного відділення станом на 13:00 забрали 27 курсантів професійного коледжу з посиленою військовою підготовкою, що у місті Збараж Тернопільської області.
Симптоми у всіх одинакові – нудота та блювота. Юнакам віком від 15 до 18 років, які проживають у гуртожитку, стало зле вночі. Одразу шпиталізували 20-х. Над ранок до медиків звернулося ще кілька. Головне управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області на сторінці у Фейсбуці зазначає, що в коледжі з самого ранку працюють спеціалісти. В ході епідеміологічного розслідування фахівці перевіряють харчоблок коледжу, продукти, воду, беруть змиви з кухонного обладнання та перевіряють працівників їдальні. Також обстежують і кімнати ліцеїстів, чи не зберігалися там продукти, котрі швидко псуються. Закарпаттю, через недогляд якого загинула дитина, повідомлено про підозру. Нагадаємо, 13 січня до поліції надійшло повідомлення про смерть однорічної дитини у Порошкові, що на Перечинщині. Слідством було встановлено, що батьки залишили на тривалий час без нагляду двох своїх дітей, а самі пішли з дому. Біля ліжка, де була однорічна дівчинка, стояла запалена свічка, яка в подальшому і стала джерелом загорання ліжка і смерті дитини. За погодження процесуального прокурора Перечинського відділу Ужгородської місцевої прокуратури, слідчими поліції повідомлено про підозру 29-річному жителю села Порошково, батьку померлої дитини. Як встановлено під час досудового розслідування, підозрюваний замкнув двох своїх дітей у хаті та пішов з дому. Чоловік достовірно знав, що залишає їх самих, оскільки мати попередила його, що йде до магазину. Водночас поліція разом із соціальними службами перевіряє умови проживання дітей у будинку та ініціюватиме розгляд питання щодо вилучення іншої дитини з сім'ї. І знову про вогонь. На Хущині горіли два житлових будинки, а в Берегові – квартира у п'ятиповерхівці, повідомляє ДСНС у Закарпатській області. 18 лютого зранку зайнялась пожежа в житловому будинку за адресою Хуський район, село Становець. Вогнем пошкоджено домашнє майно. Цього ж дня о 14:44 горіла квартира п'ятиповерхового житлового будинку в Берегові. Вогнем знищено частину домашнього майна. А сьогодні, 19 лютого, о 1-й годині ночі горів житловий будинок в село Липча Хуцького району. Вогнем пошкоджено покрівлю та частину домашнього майна. Загалом на гасіння за два дні залучали 6 одиниць техніки від державних пожежно-рятувальних частин міста Хуст, Берегово та села міського типу Вишково. Причини та збитки пожеж наразі встановлюються. У Міжгір'ї нетвереза 62-річна жінка під час сварки порізала свого чоловіка. 18 лютого близько 9 години вечора до поліції надійшло повідомлення від чергового лікаря швидкої про те, що до реанімаційного відділення лікарні із ножовим пораненням госпіталізували 62-річного місцевого жителя. На місці події поліція встановила, що 61-річна дружина потерпілого, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, затіяла сварку зі своїм чоловіком. В ході конфлікту жінка заподіяла чоловікові ножове поранення. Свідком ситуації став син подружньої пари, який і викликав батькові швидку. Потерпілого госпіталізували до реанімації Міжгірської районної лікарні. Жінку затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України і поміщено до ізолятору тимчасового тримання. У справі триває досудове розслідування, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. До уваги хворих на цукровий діабет. Забезпечення інсуліном понад 7 сотень ужгородців у 2020 році під контролем міської влади. Так, на останній сесії Ужгородської міської ради представниця відділу охорони здоров'я звернулася до депутатів, аби допомогти з коштами для придбання інсуліну. Адже ситуація цього року критична. Якщо раніше ліки купляли за державні кошти, то зараз із держбюджету виділили 681 тисячу з гаком гривень. При річній потребі у понад 7 мільйонів. Це крапля у морі. Яка ж доля інсулінозалежних ужгородців, розкаже Ірина Ковальчук. 717 ужгородців інсулінозалежні, з них 40 дітей. Раніше забезпечення інсуліном здійснювалося в основному за державні кошти. Так, у 2019 році державного бюджету було виділено 3,2 мільйона гривень, а дофінансували із бюджету Ужгорода 1,7 мільйона гривень. Ситуація ж у 2020 році критична. На сьогоднішній день ми отримали листа з Міністерства охорони здоров'я, з Департаменту охорони здоров'я, що до жовтня не будуть забезпечуватися державними коштами закупівля інсулінів для жителів міст. У зв'язку з цим ми звернулися терміновим листом до Богдана Остаповича і до вас, щоб вирішити критичну ситуацію.
683 тисячі 600 гривень виділили з міського бюджету та внесли відповідні зміни у програму «Цукровий і нецукровий діабет». Таке рішення прийняли депутати на останній 44-й сесії Ужгородської міської ради 13 лютого 2020 року. І якщо це питання на державному рівні не буде вирішено, ми з міського бюджету будемо фінансувати закупівлю ліків, інсуліну для жителів нашого міста, тому я хочу заспокоїти хворих, які перебувають на обліку в нашому місті. Вони будуть безкоштовно, в повному обсязі забезпечені інсуліном. Питання тотального недофінансування медицини загалом і забезпечення інсулінами, зокрема, постало у всіх регіонах України. А їх вирішення лягає на плечі місцевих бюджетів. Проблема загальнодержавна. І загальна потреба була 7 мільйонів 825 тисяч на рік. Цієї суми із 7 мільйонів 825 тисяч всього 681 тисяча держбюджету передбачено. Це менше 10%. Тобто, щоб ми розуміли, ми на місяць-другий проблему відсуваємо, але все-таки треба докладати зусиль, щоб Київ свої соціальні зобов'язання перед хворими на діабет виконав, тому що право людей на медичну допомогу ставить під загрозу їх життя. Депутати Ужгородської міської ради звернулися до Міністерства охорони здоров'я та до Міністерства фінансів для роз'яснення ситуації із забезпеченням інсуліном та з проханням вжити необхідних заходів із вирішення проблеми. Голова Мукачівської районної ради Іван Михайло видав розпорядження про скликання сесії Мукачівської районної ради 7-го скликання 27 лютого. На засіданні планують розглянути наступні питання. Про затвердження та внесення змін до районних програм на 2020 рік, про регіональну програму забезпечення житлом ветеранів війни в Афганістані та членів їх сімей на 2020-2024 роки, про встановлення зміну меж населених пунктів Мукачівського району та інші. Початок роботи сесії 27 лютого 2020 року о 10-й годині київського часу у Великому залі засідання районної ради. Штрафи зменшились, заходи посилились. З 10 лютого розпочалися масові перевірки роботодавців щодо виявлення нелегальних працівників. Голова Мукачівської районної ради Іван Михайло видав розпорядження про скликання сесії Мукачівської районної ради 7-го скликання 27 лютого. На засіданні планують розглянути наступні питання. Про затвердження та внесення змін до районних програм на 2020 рік, про регіональну програму забезпечення житлом ветеранів війни в Афганістані та членів їх сімей на 2020-2024 роки, про встановлення зміну меж населених пунктів Мукачівського району та інші. Офіційне працевлаштування гарантоване Конституцією України право кожного громадянина на працю. Саме трудовий договір дає можливість здійснювати захист своїх трудових прав у разі невиплати або затримки заробітної плати, а також інших порушеннях трудового законодавства з боку роботодавця. Такі переваги легальної праці закарпатцям добре відомі. Та стажа нема, ну як? Ну та невигідно по-любому. Так стажа, на роботі робить. Немає. Ну як, лікаряни тобі не заплатять, у відпустку не можна піти. Ну як, то не добре так робити. Магазини беруть нелегально працювати. Да. Я знакомий, які так добре, працюють. Ну як? Ну ти мусиш платити за себе податки, щоб потім мати пенсію, правильно? Щоб мати якийсь соцпакет, якийсь соцзахист. Кому так зручно працювати, або якісь має проблеми з документами. Ну я думаю, що із-за того, ну я не знаю. Або більша зарплата просто, якщо робить неофіційно. А офіційно там, ну допустимо, у нього 5 тисяч, да, там із 5 тисяч 20% оподатковується. Може він не хоче податки платити в казну. Дякувати Богу. Я працювала завжди в державній установці. Мені вже 70 років, мені вже нічого. Та нерідко нелегальна праця влаштовує як роботодавця, так і самого працівника. То я працювала все теж нелегально. Ну, мене поважали, платили гроші. Ну, я недовго робила. Знаєте, якщо хороша робота, платить хазяїн, то чого не робити? У 2020-му у Держпраці посилили боротьбу з нелегальною зайнятістю. За дорученням прем'єра Гончарука наразі проводиться широка кампанія інспекційного характеру щодо виявлення прихованих трудових відносин. Наприкінці грудня 2019-го уряд вніс зміни до порядку здійснення державного контролю за додержанням законодавства про працю, затверджений відповідною постановою. Так, з 21 до 31 січня тривала інформаційна роз'яснювальна робота з роботодавцями. До 7 лютого зібрану інформацію аналізували, а вже після цього розпочали інспекцію. За результатом роботи у січні місяці було зареєстровано 7 тисяч нових найманих працівників. Тобто це досить хороший результат до області. З них третя частина – це наймані працівники, яких оформили приватні підприємці.
Під час інспекції знайшлись і несвідомі роботодавці. Десь приблизно 10 роботодавців вже запроваджена справа про фінансові санкції, справи про адмінправопорушення, там виявлено близько 12 неоформлених працівників. Ну і акція зараз ще не завершена, вона буде продовжуватися до 21 лютого. Якщо інспектор праці виявляє нелегального працівника, він вживає заходи щодо притягнення винних осіб до відповідальності. Однак, якщо перевірки цього року посилились, штрафи за приховані трудові відносини стали меншими. Зміни внесені в статтю 265 Кодексу законів про працю України, яка передбачає фінансові санкції за приховані трудові відносини. І от наразі фінансова санкція зменшена з 30 мінімальних заробітних плат до 10 мінімальних заробітних плат за одного неоформленого працівника. При цьому, якщо це підприємці, які працюють на єдиному податку першої, другої або третьої групи, то вони на перший раз обмежуються попередженням. У разі, якщо роботодавець використовує найману працю особи, допускає її до робочого місця, однак відмовляється укласти трудовий договір, потрібно звернутися до територіального органу Державної служби України з питань праці. У разі, якщо ви погоджуєтеся на роботу без оформлення трудових відносин, ви дуже втрачаєте багато соціальних пільг, гарантій і так далі від законодавства. Тобто ви не захищені в разі якогось нещасного випадку і так далі, дуже багато втрачаються виплати, які передбачені законодавством, ну і ваше майбутнє, тобто пенсія і так далі. Щоб запобігти нелегальному працевлаштуванню, протягом року будуть проводити багато інспекційних заходів. Які ще зміни відбудуться в трудовому законодавстві, буде відомо лише після прийняття нового трудового кодексу. У вівторок, 18 лютого, в Закарпатській облдержадміністрації відбувся установчий з'їзд арбітражних керуючих області. В ході проведення з'їзду утворено раду керуючих, затверджено положення, обрано голову ради, заступника голови та персональний її склад. Головою ради арбітражних керуючих Закарпатської області обрано Ростислава Пазину, заступником голови ради Андрія Ракущенця. Також до складу ради увійшли Михайло Дідич, Михайло Маркусь та Віталій Бахтин. В Ужгороді та Хусті правоохоронці викрили склади з алкоголем сумнівного походження, які збували по всьому Закарпаттю. Прокурорами прокуратури області спільно зі слідчими та співробітниками управління СБУ викрито складські приміщення в Ужгороді та Хусті, у яких вилучено значну кількість уже готового алкоголю сумнівного походження, а також інше обладнання для його виготовлення, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. Станом на вечір 18 лютого правоохоронцями вилучено понад 19 тисяч пляшок горілки, більше 31 тисячі пляшок коньяку та інші алкогольні напої. Крім того, вилучено 8 коробок пробок та більше 20 рулонів етикеток та контр-етикеток для майбутнього фальсифікату. За наявною інформацією, оптові партії вилученого алкоголю фігуранти збували у роздрібні магазини та торгові точки на ринках по всій області. Наразі встановлюються джерела походження фальсифікату та особи, причетні до протиправної діяльності. Юні борці Закарпаття вибороли 5 нагород на всеукраїнському турнірі з греко-римської боротьби, який проходив з 14 по 16 лютого в Одесі. За нагороди змагалися понад 800 спортсменів із всієї України та команди із сусідніх країн – Білорусі, Молдови, Литви, Казахстану, Болгарії, Фінляндії. Спортсмени із Закарпаття показали високі результати та вибороли 5 медалей. Так, Субачу з Павло та Лях Іван вибороли 2 золота змагань. Чепак Василь забрав срібло турніру, а бронзовими медалями нагородили Петрова Дмитра та Суботіна Романа. Сучасні методики навчання дітей, індивідуальний підхід та професіоналізм педагогів – все це можна сказати про діяльність Хуського освітнього закладу «Міні-академії». Наші колеги з РТК «Хус» завітали в академію на день відкритих дверей, тому деталі – за ними. Що таке міні-академія? Та що таке новий освітній простір? На ці питання шукала відповідь наша знімальна група, яка відвідала День відкритих дверей відомого освітнього комплексу. Міні-академія – простір розвитку особистості дитини. Включає в себе приватний частний дитячий сад і 12 студій, які розраховані для віку від 10 місяців
до 10-12 лет. То есть мы как бы разрабатываем, пока мы сконцентрировались на такой, скажем так, возраст дошкольный, но в планах у нас разработать разные вековые категории. Студии – это как уроки, расписание, семинары. 12 студий. Я расскажу, какие у нас есть. Значит, у нас есть студия языков, где детки приходят и могут, имеют возможность учить языки. Среди языков у нас есть английский и японский язык. А есть у нас студия кулинарии, где детки приходят и готовят. И у нас есть программа, расписание, на которые дети записываются, также приходят. Студия Лего, лицензионная программа, где мы развиваем детей с помощью конструирования Лего. Причем Лего-студия у нас работает от возраста 2 лет. Также есть робототехника. Это тоже Лего, только здесь мы уже подключаем ноутбуки, и когда детки собирают, например, с Лего какого-то робота или там собачку, то они это подключают через ноутбук, и оно оживает. Міні-академія – це більше десятка освітніх платформ, унікальних студій, раннього розвитку, Лего, музики та вокалу, робототехніки, кулінарії, іноземних мов та ще багато іншого. Дітки задоволені, вихователі також задоволені результатами дітей. І також у нас ще є одна група по підготовці до школи – це група SMART, це вік дітей 5-6 років. Основною програмою для цього віку ми вибрали програму «Інтелект України». На даний момент це є якби такий провідний напрямок, провідна така програма по підготовці дітей до школи. Вона дуже добре розроблена. Академія для себе вибрала цей напрямок із-за того, що вона дуже чітко складена, правильно складена, і є дуже великий доступ дітей до чіткого такого вивчення і якби до повноцінної підготовки і розвитку дитини до школи. Це такий вік дітей, коли ми не можемо їх примусити щось робити. Ми можемо лише мотивувати. І тут на занятті я намагаюся створити таку атмосферу і підібрати таке середовище, підібрати ті матеріали, які будуть стимулювати інтерес дитини не зовні, коли ми її змушуємо, так? Коли ми там всілякими словами наштовхуємо, йде, а давай от зроби то, зроби то. А просто ті матеріали, які ми даємо, вони вже зацікавлюють дитину. День відкритих дверей став чудовою нагодою поринути в атмосферу освітньої гри, як дітям, так і батькам. Ми застосовуємо також як мультфільми такі, вони дивляться, їм це так подобається, завжди ми співаємо з ними, і вони дивляться мультфільми, ну, дуже, дуже весело. Чи підспівують батьки? Батьки, звісно, їм це теж подобається. Ну, ось так. У нас тут дуже інтересно, і я рада, ну, що дітям це подобається. І я дістаю задоволення від цього. Мені дуже подобається, що в нашому місті відкрилася саме така академія. Ми ходимо на курси англійської мови. Я побачила результат практично одразу. Через 2-3 заняття дитина сама собі вдома сидить, наспівує букви, кольори говорить. Ну, там, граючись, вона по-англійськи розмовляє між іграшками один з одним. Ми ходимо також на вокал. Ми встаємо зранку з пісеньками, лягаємо вечором з пісеньками, цілий день дитинка наспівує, старша, менше теж плануємо давати. Бачу, що маленька вже буде знати, які тут курси. Побачили ми це в рекламі, в інстаграмі, запросили нас на презентацію. Ми одразу купили декілька абонементів. У нас старша донька ходить сюди на англійську мову, на вокал. Думаємо зайнятися так серйозно англійською мовою, бо знаю про співпрацю цієї міні-академії з англійською академією Кембридж. І вони беруть там літературу навчальну. Тому дуже цікаво було б позайматися тут. Сьогодні прийшли, щоб побачити, що б ще нас зацікавило би тут. Тут діти можуть розвиватися, вчити чомусь новому. Особливо цікаве для мого сина – це лего-конструювання. І воно не тільки як гра, а й допоможе для розвитку. Діти приходять, вони отримують
английский язык, который там длится до 20 минут. Потом мы переходим в другую студию, в другой кабинет, чтобы было более четче и ясней. Там проводятся с ними разные методики раннего развития, там кубики Зайцева, всякие уроки Монтессори мы включили. И после этого они проходят еще в наш такой креативную студию, мы ее так назвали, где педагог занимается с ними музыкально-физическими развитиями. То есть они там разные делают физические упражнения, музыкальные у нас есть инструменты, то есть ознакомливаем деток. Міні-академія – це освітній центр, покликаний навчати та виховувати. Це і нові методики, успішні школи із світовим ім'ям, а головне – створення дієвого освітнього простору. Як зауважила Марина Лунченко, для неї, як для мами, було важливо створити місце для розвитку та зростання дитини як особистості. І міні-академія – це саме такий освітній центр. Замок Поланок – єдиний в Україні, де інсценізовують вистави за історичними подіями. Минулого року в Мукачівській фортеці провели театральну постановку «Князь Курятович», яка розповідає про подільського князя, життя якого тісно пов'язане з історією краю. Цьогоріч вистава проходитиме в Поланку з травня по вересень. Тож фортечні мури міста над Латорицею відкриті для туристів, гостей та місцевих жителів. Тут можна культурно відпочити і познайомитись з історією Мукачева. Такими були головні події цього дня. Завтра ж ми розповімо вам про таке. Майстер-клас – співпраця учасників освітнього процесу. Сесія міської ради – звіти та рішення. Це були найголовніші події середи 19 лютого. Наразі я з вами прощаюся. До нових зустрічей на цьому ж телеканалі.